Сенсаційне архівне відео відомого колекціонера Олександра Ільїна розшукав кропивницький галерист Микола Цуканов. Їх передала сім'я Петракових. На кадрах Ільїн разом з іншими колекціонерами показують одне одному відреставровані церковні книги. Біблія, книги священного писання Ветхого і Нового Завета. Коментуйте, Олександр. Весь комментарий свелся. Да, что верно. Я на 3 года отстал от вас и на всю жизнь от Японии. Чоловік у капелюсі є той самий Олександр Ільїн. Товаришам розповідає, які б експонати хотів мати у своїй колекції. Я б хотів би одну табличку таку просто для інтересу. А хто б не хотів? Це єдине відео, яке збереглося до наших днів. Колекціонер пішов із життя у 90-х. До сьогоднішнього дня ми практично не знали, і образ Ільїна був написаний некоторими сюжетами, некоторими, так сказати, якими-то коментарями. Особливо це давали якісь наші средства масової інформації, які не зовсім до кінця знали, о чому йде річ. І вони представляли його як якогось діда старого, там, полубомжа, який не образований і так далі. Как раз это видео показывает, насколько этот человек грамотный, насколько он эрудированный, насколько он, видно было его творчество, показаны были работы. Цьогоріч виповнюється 100 років із дня народження Олександра Ільїна. І до цієї дати обласний краєзнавчий музей підготував експозицію православних святинь. Старожитності безкоштовно відновили у Національному реставраційному центрі. Це є такою особливістю самої колекції Ліна, оскільки їх нараховується близько 100 предметів, які виготовлені із тканини і мають церковне призначення. Пристрасний колекціонер і талановитий реставратор у тодішньому Кіровограді працював електриком. Жив скромно, не привертав до себе уваги ні виглядом, ні поведінкою. Колекцію старожитностей, яку називають однією з найбільших у Європі, виявили лише після його смерті. Ось цей кухоль з кришкою – один із найцінніших предметів колекції Ільїна. Срібну з позолотою, прикрашену карбуванням річ, виготовив український ювелір Іван Равич. Особливість цього кухля в тому, що це була раніше невідома робота цього майстра. Унікальне зібрання передали державі, оскільки заповіту чоловік не залишив, а дітей у нього не було. Містяни розповідають, унікальні експонати з будинку Ільїна після його смерті вивозили вантажівками. Джерела походження колекції і досі достеменно невідомі. Частина речей, припускають дослідники, може бути сімейними реліквіями. Щось колекціонер купував у антикварних магазинах і в старожилів. А сакральні предмети зібрав після закриття у 60-х роках церков. Загадковою є і постать самого колекціонера. Лише у цьому році, у квітні місяці, було місцевими колекціонерами було знайдено свідоцтво про народження колекціонера, в якому зазначено, що він народився 8 квітня 1920 року. Колекція Ільїна налічує щонайменше 4 тисячі предметів. Обласний краєзнавчий музей експонує лише 10-ту частину. Оцінити вартість колекції надзвичайно складно. У 90-х роках, коли почалися перші публікації про колекцію, то там називалися різні цифри, вартість яких там доходила до 40 мільйонів доларів і так далі. Колекція дуже вартісна, але, напевно, сказати, скільки коштує там, скільки вона загалом коштує, ми не можемо. По-перше, не проводилася така вартісна оцінка. По-друге, це предмети державного фонду, вони не підлягають продажу. Про життя Олександра Ільїна галерист Микола Цуканов вже видав одну книгу. Наразі працює над другою частиною. Нове видання планує презентувати до кінця 2020 року. Марія Староста, Лілія Кочерга, телевізійні новини CBN.